На сьогоднішній день той курс, який взяв уряд і Міністерство юстиції на реформування сфери надання послуг населенню, вона набуває все більше і більше обертів. На сьогоднішній день Мін'юстом започатковано реформа як реєстраційної служби, так і державної виконавчої служби. Тобто будь-який громадянин може в онлайн-режимі зайти до реєстру, знайти ту інформацію, яку його цікавить, оплатити онлайн надання цієї послуги, роздрукувати на принтері, і цей документ має рівно таку ж саму юридичну силу, як і той документ, який ми отримуємо в реєстраційній службі. На що це направлено? Ну, в першу чергу, воно позбавить тих кілометрових черг, які ми звикли бачити, тому що для того, щоб отримати будь-яку довідку, людина займає чергу о 4-й ранку, і в кращому випадку вона близько обіду може отримати той результат, який вона хоче. Зараз жодних проблем, навіть без наявності електронного підпису, зробивши відповідно декілька кроків в онлайн-режимі, людина може роздрукувати цю довідку, яка має юридичну силу. Будуть, звісно, складнощі, пов'язані з реалізацією цієї реформи в районах, в селах, пов'язано з тим, що елітні люди на сьогоднішній день не мають можливості в онлайн-режимі скористуватися цією послугою. Але це буде робитись поступово. Ми постійно консультуємося із громадськістю і з експертним середовищем. Потрібно повністю змінювати стереотипи, які існують на сьогоднішній день, що для того, щоб щось отримати, це обов'язково має бути паперець з печаткою. Це вже вчорашній день. Тому навіть на селі, я думаю, що будуть запущені відповідні проекти щодо спрощення цих процедур і надання відповідних послуг населенню. Також ці всі реформи направлені на виконання як коаліційної угоди, так і угоди про асоціацію, яку ми підписали.